усіх зі святом – це підсумки на телеканалі «Віта». Сьогодні 23-та річниця нашої незалежності, але до кінця осмислена, напевно, перша. Нинішнє свято незалежності наскрізь просякнуте духом патріотизму та гордості за свою землю і непокірну свободолюбиву націю. Нам випали серйозні випробування, але й переконання. Разом ми зможемо відстояти свою країну. За неї на сході льється кров найкращих синів України. І хоча на душі у кожного тягар не відзначити свято незалежності, і день свого прапора вінничани не змогли. «1990 рік. 21 жовтня, 16:45. Вінниці біля міськвиконкому вперше і офіційно підняли синьо-жовтий прапор незалежної України. Очевидці пригадують, людей зібралося море. Міська влада вирішила не заважати рухові та УРП встановити на центральній площі Вінниці синьо-жовте знамено. У Києві над будівлею Верховної Ради синьо-жовтий прапор замайорів лише 24 серпня 1991 року. Саме в цей день було проголошено акт незалежності України. Днем раніше, 23 серпня, після провалу путчу у Москві, група народних депутатів несла синьо-жовтий український прапор до сесійної зали Верховної Ради. Відтак цю дату внесли до календаря як День державного прапору України. Щоправда, лише через 13 років. У той час президентом був Леонід Кучма. До 2004 року День українського прапора існував тільки в Києві, як муніципальне свято. У 2009 році Віктор Ющенко вніс зміни до указу свого попередника. Відтоді синьо-жовте знамено урочисто підіймають у кожному, навіть найменшому, населеному пункті України. Сьогодні це свято має особливий зміст. Ми завжди розуміли, що незалежність потрібно стверджувати кожного дня у своїй роботі, у своєму житті. Ми не очікували, що на нашу незалежність, на нашу суверенність буде здійснена така жорстока агресія, що наші молоді хлопці, наші військові будуть гинути на своїй землі від ще не донедавна сусіда, а сьогодні ворога, який хоче знищити українську державу. Але сьогодні, я думаю, сотень тисяч площ буде лунати слова гідності нашого українського народу, суверенності нашої держави, слова впевненості у нашій перемозі. Цьогоріч національний прапор для українців набув особливого значення. Коли він з'являється над державними будівлями на сході країни, це означає – місто звільнене від бойовиків і знову українське. Що для вас зараз символізує наш прапор, прапор України? Ну, прапор України є прапор України, бо це єдина Україна. Крим немножко так заділився, але в кінцевому ітогі все це пройде і буде єдина Україна, яка нужна нам. Це єднання нашої держави. Хотілося, щоб уже був мир на нашій землі. Великий праздник, тому що прапор і герб – це символ України. Тому його треба любити, вважати і поважати. Він для мене символізує свободу, нашу єдність. Нашої України ці кольори – це наше небо і наше золотисте поле. І тому мені дуже це подобається, це гордість за нашу Україну, за те, що Україна єдина і завжди буде такою. Наш державний прапор, перш за все, це наша гідність нашої держави. І ми пишаємося те, що наша країна є незалежною. Синій колір на прапорі України означає мирне небо, жовтий – пшеничні поля. Зараз це найбільша мрія мільйонів українців. Для учнів 18-ї та 25-ї шкіл сьогодні історичний день. Нарешті діти матимуть сучасний спортивний центр для занять фізкультурою. Спорудження цього комплексу викликало чималий резонанс у місті. Громада будинків, розташованих поряд, розділилася на два табори – ті, хто підтримував будівництво, і ті, хто відкрито виступав проти нього. Негативно налаштованих людей обурило те, що забудовник, який облаштував майданчик поряд зі школою, споруджує і багатоповерховий будинок. Скептики побоювалися, що будівельники побудують лише висотку, а до спортивного центру руки так і не дійдуть. Сьогодні усе позаду.
хто би нам не заважав. Але ми йдемо вперед, ми будемо розвиватись і все будемо робити для того, щоб наша Україна, наша Вінниця процвітала. Тисячі і тисячі дітей, людей різного віку, вони будуть приходити сюди, займатися спортом і вкладати свої зусилля в своє власне здоров'я і життя. Я думаю, що це стане одне з самих улюблених місць цього мікрорайону. Прошу дозволити мені вручити символічний ключ від цього спортивного комплексу директорам шкіл номер 18 та 25. Футбольний стадіон, волейбольний та баскетбольний майданчики, тренажери, а для найменших – дитячий ігровий майданчик. Все за кращими технологіями зроблено з сучасних матеріалів. Штучним покриттям на зразок кращих європейських аналогів вкрито футбольний стадіон. Усі інші зони мають спеціальний антитравматичний настил. На все витратили понад 7 мільйонів гривень і жодної копійки з бюджету. По наших розрахунках тут одночасно може займатися 9 класів. Можна задіяти до 9 класів одночасно. І тому це буде до 16 години дня. Після 16 години дня тут будуть безкоштовно займатися жителі мікрорайону. Краще, щоб діти проводили свій час, своє дозвілля тут, аніж за комп'ютером вдома. Тому я дуже щаслива, що цей стадіон дійсно з'явився. З задоволенням буду тут проводити свій час, займатися, оскільки для дівчат дуже важливо тримати себе в формі, а тут ще є тренажери, тому я дійсно дуже щаслива. Я випускниця цієї школи і, на жаль, у нас такої змоги не було займатися на такому спортивному комплексі, але я дуже рада за наступне покоління і я, звичайно, буду сюди приходити, тому що я живу поряд і теж займатися. Це все подобається, тому що тут раніше ці собак вигулювали, а зараз тут построїли стадіончики, тренажери. Ні. А що ти зараз робиш, ти знаєш? Качаю м'язині. І що? Допомагає, відчуття є. Яке? Ноги болять. А може вже досить? Так і треба. А нам все понравилося. Так і треба, щоб ноги боліли. Да. Виходжу на майданчики, ну і теж стараюсь щось робити на цих майданчиках. Ну, як приклад можу показати, да. Опа! Не затьмарило свята навіть поява протестної групи з півтора десятка людей, яких від початку будівництва стадіону та висотки це не влаштовувало, з'явились за 3 години після офіційного відкриття спорткомплексу. Проти нього нічого вже не мають. Своє невдоволення сконцентрували на спорудженні багатоповерхівки, роботі журналістів та життєвій позиції мешканців мікрорайону. Знаєте, що ви маєте об'єктивно показувати, а не показувати тільки то, що вам замовляють? Я показую об'єктивно. Ну, об'єктивно ми жодного разу не бачили. Ви зараз говорите, що одна ваша сторона права. Я не та люди. Ось дивіться, скільки людей. Ви підтримуєте цих людей? Будинок навіть не підтримую, що зробили красоту. І будинок строїть для людей, які йде навіть жити. Оце я підтримую. А ви підтримуєте, що... А то, що забрали в школі 2 гектари землі, то це я. Я за законність. Але цей будинок нікому не мішає. Я вважаю, що вони згодом поміняють позицію, тим більше, що дітям подобається, ну, все гарно зроблено, красиво, так що я думаю, вони будуть за. Нам подобається футбольне поле. Нам все тут подобається. Можна ще баскетбол грати? Це найкраще. Що ще тут? Саме найкраще. Волейбол, там дуже гарно. А бігова дорожка яка? І тут дуже гарно. Що вам грали, як відчуття? Падали сьогодні? Зовсім не вольно. Було приємно бігати по травищі. Краще, ніж ті стадіони старі, які були? Так. 3 рази. 100 разів. 100 разів краще. Спортивний
Опорний комплекс – лише частковий вклад інвестора у розвиток інфраструктури нашого міста. На облаштування навколишньої території біля новозбудованого будинку планують виділити іще 3 мільйони гривень. За них замінять мережу водопроводу, в тому числі двом розташованим поряд дитячим садочкам, асфальтують прибудинкову територію, озеленять її та поряд облаштують парковку. Окрім цього, інвестор планує спорудження нової трансформаторної підстанції для будинку та всього мікрорайону в цілому. Наразі орієнтовна вартість проєкту – 80 мільйонів гривень. До Дня Незалежності у Вінниці відкрили реконструйовану площу Тараса Шевченка. Ремонтні роботи тут розпочались в березні цього року. Будівельники зняли старі залізобетонні плити, натомість постелили бруківку. Провели освітлення, встановили лавочки та урни, попрацювали і над ландшафтним дизайном. Діє тут також зона Wi-Fi. Віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман, виконуючи обов'язки міського голови Сергій Мургунов та губернатор Анатолій Олійник поклали квіти до пам'ятника видатному Кобзарю. Я згадую, наскільки нам було важко приймати рішення, наскільки важко реалізувати такий достатньо важкий час ці рішення і відстояти те, щоб врешті-решт за більше ніж 20 років незалежності України в нашому місті був сучасний пам'ятник Тарасу Львовичу Шевченку. Дійсно було дуже багато критики, різних сумнівів, як це воно має бути, що воно маленька, завузька. Ну, ви бачите, що вона розкрилася, ви бачите, що вона досить простора. І саме головне, вона затишна. Хочу сказати, що коли ви вечором сюди прийдете, ви побачите ще красивіше цю площу, зовсім в іншому ракурсі, з гарною підсвіткою. Коли працюють однодумці, коли працює команда, є такий результат, який ви всі відчуваєте. Я маю честь долучитися до розбудови Вінниччини. Зроблю все для того, щоб наша держава, щоб ми всі жили в багатій, сильній, демократичній, щасливій державі. Сам пам'ятник Тарасу Шевченку відкрили ще 9 березня. Його проект подарований Вінниці фондом «Велика родина». Автором є лауреат Шевченківської премії художник Анатолій Гайдамака, скульптор Володимир Цесарик. Активну участь у зборі коштів приймали самі вінничани. Загальна вартість пам'ятника понад 700 тисяч гривень. Значну частину з них було перераховано завдяки меценатам і спонсорам вінничанам. Це через фонд. Решта було доплачено іншими сенатами, саме напряму виконавцю, нашому автору Цесарику Володимиру. Колишня музейна, а нині площа Шевченка зроблена в сучасному стилі. Вздовж площі з лівого боку влаштували мистецьку галерею, де можуть робити виставки вінницькі митці. Початково планувалося витратити трошки більше 4 мільйонів, але ми в процесі проєктування поміняли бруківку і ще точно не знаємо, але я думаю, що десь мінімум півмільйона буде зекономлено. В мерії вірять, площа стане одним з найпривабливіших для вінничан і туристів місцем. Це в життя втіляється наша дума, наша справа в Україні – бути європейською, бути незалежною, бути мужньою, доброю, щоб наші діти, внуки, правнуки жили краще нас. Слава Україні! Усі ми на волі жили, усі ми за волю лягли. Ми такі свободолюбиві народ, що ми будемо битися на смерть за свою волю. Це говориться і в кожному слові його, в кожному вірші є таємниця. Пишаюся тим, що я українка. Пишаюся тим, що народилася на Україні, що живу тут. Я пишаюся, що народилася там, де народився Тарас Шевченко, що можу читати його твори на мові, на якій він творив. Перебуваючи тут, на площі Тараса Шевченка, згадуються його слова. Свою Україну любіть, її вовремя люте. В останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Тож любімо та бережімо нашу Україну. Більшість з нас сподівалася, що День Незалежності Україна святкуватиме разом з перемогою над тероризмом. Та, на жаль, війна триває. Далі про те, як вона відгукується у Вінниці. Ще один вінничанин у рядах Небесної гвардії на сторожі миру в нашій державі. Хто, як не ми, волонтери на захисті тилу.
Броньована машина, на якій ще місяць тому каталися наречені та розважали гостей екстрим-вечірок, сьогодні вже у зоні АТО. Її відремонтували вінницькі автомеханіки на прохання бійців батальйону «Донбас», адже саме у армійській техніці у добровольців найбільша нестача. У розпорядженні 500 вояків Донбасу лише один БРДМ. Одна каска та два бронежилети на 10 чоловік. З таким спорядженням батальйон «Донбас» почав захищати батьківщину. Готували навіть коктейлі «Молотова». Зі зброї у комбата Семена Семенченка – пістолет, у його заступника Сави – автомат. Пізніше позичили в азовців два гранатомети. Ми одразу заперли 160 бронежилетів ребятам. А коли приїхали, побачили у них по два магазини і патрони. Вони носили в мішочках. Шили такі мішочки і носили патрони. По 30 штук, щоб потім можна було как бы, з цього мішочка. Правда, ми і цей вопрос закрили. Ми одразу організували 600 автоматних магазинів і буквально там в течение 3 днів ми їх туди доставили. Зараз з питанням у нас полегше, підключилась Житомирська область, дуже нам добре допомагає. Ми наконец-то перестали стирати носки. Потому что не то, что нам их лень это сделать, а то, что мы сегодня здесь, завтра тревога, их вывезти, а им надо высохнуть. Донбасівці кажуть, якби не волонтери, не вижили б. Власним коштом лікують та ховають побратимів. Тому вдячні будь-якій допомозі. Підтримка держави добровольчого батальйону, зарплата 54 та 976 гривень. Не то, що ви смотрите по телевізору, це 10% всього, що відбувається. На самом деле там війна і дуже тяжела війна. Уже Калашникови, как бы это так, не считая, минометный огонь. З важкої техніки в батальйоні з майже 500 бійців залишився один ВТР. Хлопці мріють про хоча б кілька броньованих автівок. Зізнаються, танку зраділи більше. Щоправда, пального і на БТР не вистачає. Вот этот БТР йде на задання, його треба заправити. Як заправити? Одна заправка, какая-то там Барс принадлежить тому, а ці талони з Києва йдіть там, заправляйтесь. Тобто такий бардак. Все це донбасівці розповіли у Вінниці. Приїхали попросити підтримки і забрати БРДМ. Його для батальйону придбали волонтери, а відремонтували вінницькі механіки. Обіцяли швидко, а вийшло 3 тижні. Машина була розроблена в 60-х годах під той бензин. От стараємося поправити, наприклад, під сучасні бензини, сучасні масла. Чесно сказати, що є такі технічні характеристики улучшаються на сучасних матеріалах. Ось ця от вся куча запчастей, це все з БРДМ. Ми це все міняємо, ставимо більш нове. У мирний час броньовану техніку використовували для екстрим-прогулянок туристів чи полювання. Зараз хлопці замінюють старі або втрачені деталі аналогами від вантажівок, адже оригінальних не знайти. Раньше их можно было легально просто приобрести в воинских частях, там, на аукционах. Военные устраивали аукционы по продаже этой техники. Сейчас, 1 апреля, запретили продажу вообще любой военной техники. Поэтому немножко проблематично. Броня БРДМ захищає від автоматних куль та уламків, кажуть фахівці. Крім того, він може пересуватися під водою та вести точний прицільний вогонь. Карабінчик, охотничье ружье, конечно, которое стреляет пулями Калашникова, 7,62. Зарядимо один патрон. Смотрим результат. Ми за цими БРДМами не прячемося, а вони нас захищають, ця броня. І під'їжджають і 300-х туди грузять. Що треба швидко і безпечно везти, це ці машини. Ось цей БРДМ уже в п'ятницю відправиться на схід захищати наших бійців. У батальйоні «Донбас» воюють добровольці з усієї України, а ще – осетини, грузини та росіяни. За весь період перебування на Сході підрозділ втратив 20 бійців, ще 30 зазнали серйозних поранень. Заступник командира батальйону Юрій Савілов – громадянин Росії, хоча з 2004 року проживає у Києві. В Нацгвардію він пішов добровольцем, а сьогодні мріє отримати українське громадянство. Армія добровольців та волонтерів сьогодні прикриває тил військовим. Небайдужі, в тому числі вінничани, намагаються підтримати солдат усім, чим тільки можна. На буремний схід з усіх куточків України щодня направляють їжу, одяг, броню та засоби гігієни. Навіть діти роблять свій вклад у наближення перемоги, надсилаючи малюнки та поробки героям АТО.
Мешканці Вінницького будинку престарілих без сліз дивитись телевізор та читати газети не можуть вже кілька місяців. Зізнаються, слідкують за подіями на Сході, а тому добре знають, що нині військовим, а особливо пораненим, потрібна допомога. І хоч самі дідусі та бабусі не шикують, стояти осторонь чужого горя не змогли. На руки вони отримують гривень 250-300, адже 75% їхньої пенсії йде на утримання в інтернаті. Тож статками, що залишаються від і так мізерної пенсії, і ділилися з молодими захисниками України. Пенсії невеликі, невеликі, а для ребят ми не жаліємо. Оце наші вояки. Зібрали підопічні будинку престарілих близько 2000 гривень. Їх одразу ж передали до благодійного фонду військово-медичного центру. Все до копійки документально оформили. Ці кошти, вони для нас дуже великі кошти. Хоч вони кажуть, що це маленький перелік в цифрах, але це дуже... Для наших ранених я всім розповім, що такі бабусі, дідусі свої мізерні пенсії прорахували, принесли нам. Ми дуже вдячні. Спасибі вам. Поражені, що Путін так мог поступити, ведь у нас же одна історія. Вот. Ми вместе відбивалися від гітлерівців, а зараз він поступає нисколько не лучше, як поступає Гітлер. У медичному центрі сьогодні волонтери – часті гості. Вони перебрали частину обов'язків держави на свої плечі. Несуть усе, що можуть. А на Спаса ще й підготували сюрприз для поранених – святкове меню. Звичайні перше, друге та компот змінили на теплі пиріжки з яблуками і маком. Виноград, малину і нектарин. Ходили в церкву, посвятили і ми все видаємо на столи свячини. 5-кілограмовий яблуневий коровай у синьо-жовтій глазурі. Ним зустрічали поранених солдатів на вході у їдальню. Чоловіки про такий сюрприз ні сном, ні духом. Людям, звичайно, велике спасіба за такий стіл. Дуже приємно. Ні, бабушки краще. Дома краще. Як і годиться на Спаса, пиріжки з яблуками підсолодили медом. Більше 100 кілограмів. Його пасічники накачали напередодні вночі. Після освячення по півлітровій баночці роздали кожному з бійців. Не зупиняється потік благодійної допомоги і на схід країни. Цього тижня вінничани передали туди 6 тонн гуманітарки, майже на 400 тисяч гривень. Її зібрали для вінницьких бійців у батальйон територіальної оборони та полк Нацгвардії. Спакували консерви, воду, предмети особистої гігієни, а ще 10 бронежилетів 4-го та один 6-го класу, прилади нічного бачення та тепловізор. Один такий коштує не менше 50 тисяч гривень. Вантаж із позначкою вручити особисто передали і до прикордонного загону у Донецькій області. Ним командує наш земляк Юрій Лисюк. Це той офіцер, який не дозволив 22 лютого цього року чартерному рейсу на борту з Януковичем вилетіти з Донецька. Про війну на Сході біля кіноконцертної зали «Райдуга» розповідає виставка «Антитерористична операція без фотошопу». На стендах фотографії відображають розгортання подій від появи російських диверсантів та проросійсько налаштованих сепаратистів до сьогодення АТО. Тут фото зустрічі військових із своїми рідними, дітьми та друзями, а також світлини тих, хто не повернувся. Ще один вінничанин у лавах Небесної гвардії. Під час звільнення райцентру Ясинувата, що на Донеччині, загинув ягуарівець Максим Мушта. Його підрозділ потрапив під ракетно-артилерійський обстріл бойовиків. Снаряд влучив у БТР. Максим отримав важкі поранення, несумісні із життям. Він помер на полі бою. Без батька лишився півторарічний син. Без чоловіка – дружина. Снаряд влупив стінку, рикошетом пішов броню. Зі сторони справа, по ходу, де кондиціонер, посередині машини прошило наскрізь осколками. Прошило повністю наскрізь, він, виходить, всередині сидів на очі. Саме тяжке було це забрати Макса. Дуже скорблю, жалко. Щасливий день для 60 вінницьких родин, які скористалися програмою «Доступне житло». Кожна з них отримала ключі від власної оселі. На омріяні квадратні метри чекали понад 2 роки, допоки будівельники споруджували висотки. Одна у селі Агрономічна, інша у Вінниці по вулиці Талоліхіна. 30% від вартості квартири люди сплатили одразу. На решту отримали кредит під 3%. Через події в країні сьогодні програма призупинена, тож нові будинки за нею поки що не зводитимуть. Але підписані раніше домовленості продовжують виконувати.
33 вінницькі родини тепер мають власні помешкання. Ключі від квартир вони отримали, скориставшись програмою «Доступне житло». Держава кредитувала їх на 100 тисяч гривень під 3% річних. Люди не побоялись у 2012-му вкласти в новобудову. І вже за 2 роки висотку по Тимощука 37 заселяють. Я переконаний, незважаючи на те, що на сьогодні в зв'язку з подіями на Сході програма «Доступне житло» призупинена, але ця програма – це програма майбутнього. Дай Бог, щоб у нас всіх було майбутнє, дай Бог, щоб ми з кожним роком незалежності ставали цивілізованішими, ставали багатшими, ставали тими людьми, які заслуговують на краще життя. Привітав новоселів і виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов. Він запевнив, місто буде розвиватись, а без розбудови та благополуччя вінничан це неможливо. Для цього поруч із державною програмою діє муніципальна. Її не призупиняли, тож наразі стартує 4-та черга будівництва. 204 квартири закладаємо по програмі «Муніципальне житло», де ми розширили коло учасників, а саме в тому числі можуть приймати участь у програмі. Це військовослужбовці, які були учасниками і є учасниками АТО на Сході України і їх сім'ї, а також ті біженці, які переїхали зі Сходу. Ключі від квартир уже у власників. Урочисте перерізання стрічки і ось вони, омріяні квадрати. Ганна Швець на свою двокімнатну збирала впродовж 11 років. Перший наш внесок в будівництво мав складати 30% від вартості загального житла. Поетапно, поквартально, після цього фонд сприяння інвестицій перерахував на рахунок будівельної організації 100 тисяч, тих, які ми нас прокредитували. Ну а далі поквартально ми викуповували певну кількість квадратних метрів. Ну, нам пощастило, що ціна на них не зросла до кінця того, доки ми сплатили. Вартість квадратного метру на час будівництва склала 4,5 тисячі гривень. Тепер Ганні залишається впродовж 10 років погашати кредит, який надала держава. Ну і, звісно ж, робити ремонт. Спочатку, коли я перший раз відчинила двері цієї квартири, в мене був шок, тому що я ще ніколи не була на об'єктах, які мали чорновий такий вигляд. Мені було страшно. Опанувавши себе, розповідає жінка, взялась за дизайн омріяного житла, узгодила деякі перепланування і вже розпочала ремонт. Планує в кінці вересня, на початку жовтня з родиною переїхати остаточно. Новоселами цього ж дня стали й 28 родин в Агрономічному. Тут здали в експлуатацію 4-поверховий будинок за тією ж державною програмою. На хвилі останніх подій в державі проукраїнські настрої вінничан все частіше починають набувати зовнішнього відображення. Національна атрибутика тепер ледь не на кожному кросі. І щодень вінничани додають нові креативні ідеї. Українська символіка замість старого графіті. Учні першого ліцею вирішили розфарбувати шкільний паркан у національному стилі. Батьки та вчителі ініціативу підтримали. Назбирали на фарбу більше 1000 гривень. Щоправда, цих грошей та й часу вистачить лише на частину забору. Але акція довгострокова, говорять школярі. Тож до наступної річниці незалежності планують розмалювати його повністю. Не секрет, що, на жаль, учні іноді розмальовують не зовсім приємними написами або малюнками стіни рідної, коли вчителі починають шкодувати, що навчили їх писати чи малювати. Ось цей випадок якраз навпаки підкреслює, що наші діти талановиті, що вони єдині, що вони патріоти своєї держави. Ну і ми недаремно, очевидно, працюємо і справились з завданням фахівців навчати і виховувати дітей справжніми людьми і патріотами. Кількаметровий паркан складається з секцій. Кожна буде особливою, будь то орнамент або символіка, усе на національний мотив. Ось на цій стіні ми малюємо даний ескіз. Ми зробимо його в декоративному стилі. Тут він більше виглядає як вишивка, але ми його стилізуємо трошки. Але в цілому він буде приблизно такий самий. А от одягнутися у кольори прапору України центральному мосту допомогли вінницькі журналісти. Перила майже 130-метрової конструкції розфарбували в жовтий і блакитний. Пензлі в руки взяли майже півсотні медійників. Комунальні служби, вони так все ретельно переміряли тут, що нам потрібно для цього. Ну, ми якби від самого початку мова йшла про те, що не повністю будемо фарбувати місто. Вирішили, що ми просто пофарбуємо перила і по боках оці колони.
Змушувати працювати журналістську братію не доводилось. Кожен, хто прийшов, зробив це за покликом серця. Сьогодні має довести те, що він дійсно українець, нехай маленькою якоюсь справою, навіть не те, що він українець, а те, що він любить свою державу, він любить свою землю. І він душею, він кожним своїм рухом, кожним своїм кроком він поряд із тими хлопцями, які сьогодні там захищають. Ну, в дуже жахливих умовах, да? Вони на війні. То ми, бодай так, ми покажемо, що ми з ними разом. Це класно, по-друге, це спільно з колегами, по-третє, вже так розмови були, що, мабуть, ще й підтримати ту людину, яка в Москві нафарбувала на самій високій висоці. Цього ж дня комунальні служби зрізали на колонах біля мосту радянську символіку. Виникла ідея і дякую Сергію Анатолійовичу, бо він одразу поставив завдання. Подумайте, зробіть три зуби або зробіть якби герб міста, да, малий герб міста. Ще один атрибут сильної, єдиної та квітучої України – Калинова алея. Цього тижня її висадили біля храму Воскресіння Христового. 23 кущі, як і років, незалежній Україні. Калина нам буде напоминати о том, що ми повинні вірити в будущее своей Украины. Мы будем ухаживать за этой калиной. Калина капризный куст. Если случится такое, что не примется, мы, конечно, его будем заменять. И я вас приглашаю на 24-летие независимости Украины. Здесь мы будем сажать 24-й куст. Сподіваємося, наша країна святкуватиме не одне століття своєї незалежності. І тоді у центрі міста біля храму Воскресіння Христового на місці Калинової алеї цвістиме справжній калиновий сад. Збережемо нашу державу для наших дітей та онуків єдиною і сильною. Ще раз вітаю усіх зі святом. Зустрінемось за тиждень. Миру вам!